Знищено ворожий КАМАЗ і засідку, ліквідовано 4 окупантів. Останні зведення з фронту. Шторм Габріель і аномальні морози. Погодні негаразди по обидва боки Атлантики. Прогулянка за акулами, підводний перформанс з нагоди Нового року за східним календарем. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі бойовики знову б'ють із заборонених калібрів. Із 82-міліметрових мінометів обстріляли позиції наших військ поблизу хутора Вільний. Неподалік Авдіївки та Гнутового окупанти атакували з великокаліберних кулеметів, а біля Богданівки – з гранатометів. Загалом за останню добу 8 ворожих провокацій на різних напрямках. Серед українських військових втрат немає. За даними розвідки, 4 окупантів знищено. Право видно стріляють. Крім того, армійці знищили ворожий військовий КАМАЗ з озброєнням. На передовій українські розвідники знешкодили засідку противника. Замаскований бойовиками сховок армійці вивели напередодні на Докучаївському напрямку. Ворожу групу нейтралізували, а зброю вилучили, звітують у штабі об'єднаних сил. Зокрема, в арсеналі були протитанковий ракетний комплекс «Фагот», ручний гранатомет та великокаліберний кулемет «Утьос». За успішне виконання бойового завдання особовий склад розвідувальної групи представлено до нагород. І знову на Донбасі спостерігачі виявили озброєння бойовиків, розміщене з порушенням лінії відведення. 30 ворожих танків зафіксував безпілотник ОБСЄ на окупованих територіях. 19 бойових машин, 4 ракетні комплекси «Стріла» та міномети базуються на полігоні неподалік селища Бугаївка. Решта – 11 на полігоні біля Шемшинівки під Луганськом, йдеться у звіті місії ОБСЄ за вихідні. Українець Павло Гриб, якого незаконно ув'язнили в Росії, потребує негайної операції на серці. Як повідомила омбудсмен Людмила Денісова, медики діагностували у бранця низку серйозних захворювань. Проте не надають йому належного лікування. А умови утримання недуги загострюють, наголосила Денісова. Вона звернулася до дипломатичних представників та голів міжнародних організацій у Ростові з проханням допомогти ув'язненому українцю. Нагадаю, півтора роки тому російські спецслужби виманили Павла Гриба до Білорусі, а там викрали і переправили до Ростова. Його звинувачують у нібито підготовці теракту у Сочі. Спеціальна місія Євросоюзу відвідала напередодні Маріуполь. Міністри закордонних справ Чехії і Данії та інші представники ЄС провели оглядову поїздку Азовським морем і побували на КПП «Гнутове». Дипломати вивчають гуманітарну, соціальну та безпекову ситуацію у регіоні для підтримки Донбасу європейськими фінансовими інституціями. Потім очільники МЗС Данії та Чехії вкотре заявили, що засуджують агресію Росії і закликали звільнити полонених українських моряків. Якщо Москва не піде на зустріч, Євросоюз запровадить додаткові санкції щодо Кремля, зазначили дипломати. Сам факт візиту є елементом і дуже ефективним елементом тиску з боку наших європейських друзів і колег. Вони разом зі мною будуть говорити з нашими друзями і колегами 18 лютого під час засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу про те, як ЄС може допомогти українському Донбасу. Маріуполь забезпечить якісною питною водою завдяки кредиту, який Франція надала Україні на відновлення міста. Угоду підписали напередодні. Вартість проекту – 64 мільйони євро. За словами прем'єр-міністра, уряд сфокусований на розвитку інфраструктури всього Приазов'я. Та передусім гроші підуть на спорудження фільтрувальних станцій та оновлення застарілої мережі саме в Маріуполі. Я думаю, що Маріуполь може бути прикладом ефективних практик. І також є містом, яке потребує особливої уваги з боку держави. Мова йде про інфраструктурну інтеграцію, мова йде про реалізацію ряду проєктів, які є надзвичайно важливими для мешканців Маріуполя і Донбасу. Французька сторона прийняла відповідне рішення про підтримку цього проєкту. Я глибоко переконаний в тому, що він буде якісно реалізований.
Тим часом Півбердянська в Запорізькій області четверту добу без води. Школи та дитячі садочки не працюють. Воду як питну, так і технічну підвозять людям рятувальники та військові. Сергій Бордюжа розповість детальніше. Наклонився, набрав водички. А якщо б була волна, то весь би був мокрий. Та так і старики приходять, от помогли там бабушки набрати водички. І добре, що близько, от. Набрали і пішли домой. Відрами і баклажками сотні людей набирають воду просто в морі. Тим, хто живе далі від пляжу, пощастило менше. Мешканці багатоповерхівок змушені годинами чекати на цистерни. У курортному місті їх просто не вистачає. От скільки я тут стою, ножки вже пристали. Хлопці. Чиновники виправдовуються. Время соблюдатися невозможно, тому що на одному адресі вигружається швидше, приходить більше людей, на другому адресі гораздо медленніше. Тому тут ми максимально стараємося додати саму техніку. Третина міста лишилася без води через аварію на каналізаційному колекторі. Обвалилася залізобетонна труба діаметром 1 метр. Відразу в чотирьох місцях. Які були уложені в 2002 році, повинні були простояти 35 лет, простояли 15. Скорее всего, были некачественные сами материалы, трубы, которые провалились. До того ж з'ясувалося, колектор прокладений на глибині не 3 метри, як за документами, а всі 8. Тож понад добу комунальники просто не могли дістатися труби. В срочном порядке начали искать технику, которой в Бердянске нет, таких экскаваторов с таким плечом. По договоренности с фирмой из Мариуполя ночью сегодня пришел транспорт, вон он работает, экскаватор. Комунальники кажуть, за 10-бальною шкалою аварія тягне на всі 10. Нечистоти з усього міста могли потрапити в Азовське море. А це вже екологічна катастрофа. Це срив повністю курортного сезону був би літній. Хто б сюди поїхав при такій рекламі? Скільки потрібно часу, щоб повністю ліквідувати аварію, у мерії ще сказати не можуть. Працюють цілодобово. Лише підрахували приблизну вартість усіх робіт – понад 8 мільйонів гривень. А ще обіцяють з'ясувати, хто 15 років тому проклав неякісні труби, через які зараз страждають майже 40 тисяч людей. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. На Луганщині підростає молода зміна захисників держави. Військові ліцеї вже навіть не в змозі прийняти всіх охочих. Як готують майбутніх офіцерів українського війська, розповість Ігор Левинок. Слава Україні! Українські вітання і національне гасло лунає на Луганщині. Ці юнаки – вихованці Луганського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». На полігоні у Рубіжному вони вперше у житті працюватимуть з бойовою зброєю – автоматом Калашникова. Парубкам по 16 років, усі родом з Донбасу. Ви потрібні нашій батьківщині за декілька років здоровими, для того, щоб її захищати. У бойовій амуніції, бронежилеті та касті хлопці беруться до зброї. Дехто не приховує хвилювання, утім, перед камерою тримається гідно. Командування ліцею визначило, ці юнаки – одні з найправніших. Усі мають намір стати офіцерами українського війська. Тяжелий вроді? Та ні, так. Думав, буде тяжелі, але, виявляється, ні. За командою хлопці заступають на вогневий рубіж. 20 пострілів, відстань 100 метрів. Перші результати. 24, 98. Молодець, все. Ну, перший постріл, дзвін небольшій в ухах був. Що ви хочете, це взагалі перший раз в житті? Начальник ліцею каже, серед випускників закладу вже зараз є військові, які б'ються з ворогом на передовій. Позаминулому вже році ми випускали наших перших хлопців, випускали 45 і наразі 36 хлопців з 45 проходять службу у Збройних силах України. Андрій родом зі Станиці Луганської і з 13 років дізнався, що таке жахи війни. Артилерійські обстріли, побита ворожими мінами батьківська хата. Місяці в підвалах, каже, саме там, ховаючись від обстрілів, вирішив піти служити до лав української армії. Я просто сам бачив. Как снаряды падали, стреляли там, людей вбивали. Это мое решение, моя жизнь, мое будущее. Нині ж мрія Андрія – визволити рідний Луганськ від окупантів. Тільки журиться, бо ж певен, доки вивчиться на офіцера, над містом вже майорітиме український стяг. Я довчусь вже, наверное, буде там стояти. Не успію. З Луганської області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер».
У Рівному батькам дали тиждень, щоб вакцинувати дітей від кору. Інакше їх не пустять у школи та дитсадки. Таке рішення ухвалили чиновники спільно з медиками та освітянами. Лише в обласному центрі у Січні на кір занедужали майже 300 людей. Більшість з них – діти. Лікарі підрахували, у місті 600 школярів, яких взагалі не щепили, а ще 3000 невакцинованих у 6-річному віці. Хоча препарату для імунізації достатньо, і він безплатний. Тож медики закликають робити щеплення. Якщо батьки відмовляться, дітям доведеться навчатися вдома. На Прикарпатті зафіксували першу в цьому році випадок ботулізму. Захворів 19-річний хлопець із села Слобідка. Його шпиталізували у важкому стані. Відомо, що юнак вживав паштет домашнього приготування. Врятувала пацієнта єдина доза сироватки проти ботулізму, яку лікарні подарували благодійники. Усі препарати, придбані за державний кошт, зберігаються у Києві. У разі захворювання у будь-якому регіоні місцева влада має відправити за сироваткою машину. До Івано-Франківська її привезли б лише за добу. Захворювання розвивалося дуже швидко з того часу, коли він спожив зіпсотикру. Він поступно швидко від початку захворювання. На сьогодні стан хворого з покращенням. Сиворотка введена, одна доза проти ботулістичної сиворотки, яка в нас була. М'ясний скандал у Польщі. Тамтешні журналісти з'ясували, що на одній з боїн переробляли мертвих і хворих корів. Далі неякісні продукти реалізовували в торговельній мережі. Це викликало хвилю обурення і порушили питання, чи належним чином контролюється постачання м'яса. З огляду на таке, головний ветеринарний лікар ініціює тотальні перевірки м'ясопереробних підприємств України. Семеро гірників постраждали, 9 зникли безвісті внаслідок підземного поштовху у шахті «Рудна» на південному заході Польщі. Труснуло на глибині 770 метрів. У зоні небезпеки у цей час перебували 32 гірники. Встановити контакт з деякими з них досі не вдалося. Наразі триває рятувальна операція за участі 11 бригад. З Венесуели до Росії намагалися вивезти 20 тонн золота. Про це заявляє Національна асамблея країни. Разом з тим Сполучені Штати відкрили лідерові опозиції Хуанові Гуайдо доступ до урядових рахунків Венесуели в американських банках. У Вашингтоні вважають, що такі дії допоможуть законній владі використати кошти на благо народу країни. Нагадаю, криза у Венесуелі спалахнула з новою силою 23 січня. Тоді лідер Національної асамблеї Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента. Одним із перших його підтримали Штати. Після цього чинний очільник держави Ніколас Мадуро розірвав дипломатичні відносини з Вашингтоном. Євросоюз не переглядатиме угоди про Брекзіт. На цьому наголошують і в керівництві ЄС, і окремі європейські лідери. Такі заяви лунають на тлі останніх рішень британського парламенту. Напередодні він надав прем'єр-міністру мандат на поновлення переговорів з Євросоюзом щодо особливого митно-прикордонного режиму в Північній Ірландії. На цьому наполягла Тереза Мей. Разом з тим британські депутати відхилили поправку, що вимагала від уряду відкласти вихід з ЄС на 9 місяців. Водночас підтримали уточнення, яке забороняє Лондону розлучатися без угоди з Брюсселем. Разом із поясненням, які саме зміни необхідні для затвердження угоди про Брекзит, палата також підтвердила, що не хоче виходу з ЄС без угоди та рамок майбутньої співпраці. Тепер уряд подвоїть зусилля для укладання договору, який підтримують депутати. Потужний шторм Габріель ударив по Атлантичному узбережжю Європи. Від негоди дісталося Великій Британії, Бельгії та найбільше Франції. Потерпають від зими і по той бік Атлантики. Аномальні снігопади і морози скували США та Канаду. Детальніше у нашому огляді. Францію накрив потужний шторм Габріель. На Атлантичному узбережжі він приніс ураганний вітер зі швидкістю понад 130 км за годину, а центральну частину замело снігом. Помаранчевий рівень небезпеки оголошено майже на всій території країни. В окремих регіонах заборонили рух важкого транспорту та шкільних автобусів, а в аеропортах затримали кілька десятків рейсів.
У США до потужних снігопадів додалися міцні морози. Холодний фронт простягнувся від Дакоти до штату Мен. Середній захід постраждав найбільше. У районі Чикаго та півночі штату Іллінойс очікують рекордні мінус 46 за Цельсієм. Регіональні уряди закрили сотні шкіл, а авіакомпанії скасували понад 1000 рейсів. Лікарі закликають людей бути обережними, адже дістати обмороження можна вже за 10 хвилин перебування на вулиці. Зима ставить рекорди і в Канаді. За одну лише ніч країну засипало 30-сантиметровою білою ковдрою, а у столиці Отаві сніговий покрив сягнув метра. Такого тут не пам'ятають понад десятиліття. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Хуртовини призвели до перебоїв в роботі найбільших аеропортів. З огляду на складну погодну ситуацію, влада оголосила рідкісне для країни попередження про небезпеку. Баварське село запрошує завітати до ковбасного готелю. М'ясні делікатеси тут не тільки в меню, а й в оздобленні. Відкрив тематичний заклад місцевий різник у четвертому поколінні. Так він намагається підтримати свій родинний бізнес на тлі помітного скорочення споживання м'яса в Німеччині, а також принадити туристів. І цілком вдало. Від вересня маленький готель відвідали сотні гостей з усього світу. Вурст, тобто ковбаса, це найвідоміше німецьке слово за кордоном. Я кажу вурст і в Сполучених Штатах, і в англомовних країнах, навіть клієнтам з Азії. І цього не треба перекладати. Вони не можуть відрізнити карпаччо від гаспаччо, але до роботи ставляться відповідально. Кафе в середмісті Будапешту замінило природній інтелект на штучний. Тут функції офіціантів та адміністратора виконують роботи. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Вони подають страви та напої, розповідають анекдоти, танцюють з дітьми та просто розважають клієнтів. Роботи в будапештському кафе вміють робити майже все. Цей заклад у середмісті угорської столиці відкрила IT-компанія. Так керівництво прагнуло ознайомити людей з технологічною революцією та штучним інтелектом. Ми довго міркували, як підняти харчування на новий рівень. І нам спало на думку, що саме робототехніка може подарувати людям новий досвід. Роботи-офіціанти пересуваються із стаціями фіксованими шляхами. Тому клієнтів просять не ставати на дорозі в залізних помічників, адже ті можуть і збити. Інші роботи виконують радше розважальну функцію, як от перець, робот-адміністратор. Він спілкується і танцює з відвідувачами. Послухай, у мене є жарт для тебе. Що каже коала під час співбесіди? У мене є необхідні коалафікації. Ну як тобі? Сподобалося? Твоє обличчя позитивне. Робота перця довелося дорозробляти, кажуть співробітники IT-компанії. Він довго не міг прилаштуватися та добре чути своїх співрозмовників у такій галасливій атмосфері. Перець тут переважно, щоб розважати відвідувачів. Та за інших обставин він міг би відмінно служити для освітньої мети. Він дуже багатофункціональний і може опанувати багато методів розвитку дітей. Звичайно, тут він не може проявити себе вповні. Судячи з онлайн-відгуків, клієнти просто в захваті від перця. Завдяки його прекрасному почуттю гумору та доброзичливості навіть пробачають дещо недолуге обслуговування його колегам-офіціантам. Ти робот? Yes, I'm a humanoid robot. Так, я людиноподібний робот. How are you? Як поживаєш? I'm always feeling good. Thank you. Я завжди почуваюся добре. Спасибі. Попри побоювання, що розвиток автоматизації та штучного інтелекту забере в людей робочі місця, у цьому кафе через роботів ще нікого не звільнили. Навіть навпаки, влаштували. Через таку кількість техніки власникам довелося наймати чималу команду IT-фахівців, щоб обслуговувати залізний персонал. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Під Черніговом 20-річна дівчина рятує тварин. У себе вдома Марина влаштувала для них притулок. Там вже понад 30 мешканців, які свого часу постраждали від рук людини. Їхні історії розповість Магда Кривов'яз. Вона вже не закінчить свою життя під ножом м'ясника. Раніше Мілка катала на собі дітей, а коли захворіла і стала непотрібна колишнім господарям, її просто зачинили в гаражі. До Марини вона потрапила у критичному стані, колись сильний кінь тепер не міг навіть підвестися. Їй сорвали спину, к сожалению, у неї подорваны всі ноги, проблеми з суставами. Просто представьте, лошадь всю свою життя працювала на людей, вона зарабатывала цим людям деньги, а потім її просто отак от закрили в гараже, тому що вона вже була больна і стара. Марина її виходила, однак до повноцінного життя тварина вже не повернеться. Окрім неї, дівчина врятувала ще 4 коней з-під ножа м'ясників. Через соцмережі вона зібрала гроші і викупила їх. Каже, справа нелегка, але це того варте.
Мы их очень любим. Они вот когда придут, вот так вот поцелуют, почухаются, и потом уже не тяжело пойти убрать там за ними. А ще в дівчини восьмеро собак, і кожна зі своєю історією. Ось цей далматинець кілька тижнів провів у вольєрі без їжі та води. Його забрали волонтери, однак нових господарів знайти не вдавалось. Він глухий, тож і турботи потребує більше, ніж звичайний пес. А цього собаку намагалися застрелити. Вона жила недалеко від кафе, там, де были столики на улице, и она приходила просто к людям, просила еду, ее просто решили отстрелить. У нее есть дробь за ухом. А цю вівчарку ще малою посадили на ланцюг і занадто довго його не знімали. Собака очень активно росла, и ему цепь просто очень сильно врезалась в шею. Его прооперировали, достали эту цепь, которая у него была вросшая просто вместо ошейника. Он очень добрый, он остается просто очень преданным. Удома дівчина тримає ще 13 котів, підсоколика, червонокнижного птаха, якого підстрелили браконьєри, і двох лелек, яким виділили цілу кімнату. Они точно так же чувствуют, как люди. Они чувствуют боль, они чувствуют предательство. И просто когда смотришь в глаза вот этих вот животных, ты понимаешь, что им уже ничего не угрожает, а сколько таких животных, которые находятся в плохих условиях, содержатся и над ними издеваются. Тепер дівчина планує вивчитися на реабілітолога та відкрити власний центр іпотерапії, аби допомагати не лише тваринам, а й людям. Магда Краєвяз, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. До Рівного з усієї України з'їхалися спортсмени у Підгузках. Там відбулися міжнародні змагання з плавання серед немовлят. Демонстрували свій хист понад 100 учасників віком до 3 років. Про тих, хто навчився плавати раніше, ніж ходити. Далі в сюжеті. Багато хто з них ще навіть не навчився ходити, а от занурюється під воду подекуди краще за дорослих. У воді учасники змагань – малюки з матусями. Біля басейну – групи підтримки. Ольга – одна з наймолодших учасниць. Плаванням займається майже від народження. З місяця нам всього зараз 3. Вона це діло дуже любить. Ми вважаємо, що це дуже корисно і вирішили, що вона буде займатися. Торік Назар вже здобув титул чемпіона. Ми з Назарчиком двоє займаємося, але плавати люблять всі в нашій сім'ї. Особливо складно членам журі. Кажуть, оцінювати крихітних спортсменів треба неупереджено. Ти на них дивишся, на них просто хочеться ще сюсюкатися, не те, що ще їх там якось безпосередньо строго відсуджувати. Мені дуже цікаво, дійсно, тому що я вперше приймаю участь в таких змаганнях. Загалом на змагання зібралася понад сотня крихітних плавців не лише з України, а й з-за кордону. Спортсменам від 3 місяців до 3 років, категорій декілька. Хто найдовше протримається під водою, здолає найдовшу дистанцію та улюбленець публіки. Малічкове плавання – це всебічний розвиток дитини. Ми не розглядаємо це як якийсь вид спорту. Насправді це дозвілля в воді, це задоволення, це посмішки, це взаємодія із мамою, із татом. Цьогоріч змаганнями в Рівному зацікавилися французи. Гості приголомшені тим, як українські малюки тримаються під водою. Для нас такі змагання унікальні. Українські малюки почуваються в воді цілком вільно. Ми тренуємо дітей у Франції, але не для того, щоб вони були майстрами спорту, а щоб полюбили плавання як таке. Організатори планують зробити такі змагання щорічними. У задумі – об'єднати якнайбільше немовлят з усього світу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Традиційні китайські танці під водою. Незвичайним дійством гостей розважали у малазійському акваріумі. Для цього до акул та інших океанських мешканців спустилися водолази, вбрані у костюми вогняного лева. Хоча рухи підводним танцівникам вдавалися не так вправно, як на суходолі, загального враження це не зіпсувало. Перформанс для риб і відвідувачів влаштували з нагоди настання Нового року за східним календарем. Аукціон Сотбіс виставив на продаж унікальні лоти. Це нещодавно виявлена робота Рафаеля, а також рідкісний малюнок Рубенса. Картини належать приватним особам, хоча раніше були частиною знаменитої колекції короля Нідерландів Вільгельма II. За словами представників аукціонного дому, такі предмети мистецтва потрапляють на торги вкрай рідко. Оціночна вартість кожного – від 2 до 3,5 мільйонів доларів. Такі новини на цю годину. Ольга Бондарчук о 17:40 підіб'є перші підсумки дня. Вдалого вам дня і побачимось завтра на Інтері.